Нагадаю, напередодні у Керченському політехнічному технікумі студент 4-го курсу відкрив вогонь із рушниці по учнях, а вже за кілька хвилин підірвав вибухівку у їдальні. Хронологія подій далі у сюжеті. Смотри. Тут такий нафіг, з окна, знаєш, стекла полетіли. Вибух в Керченському політехнічному коледжі пролунав близько 12-ї. Саме цей час у навчальному закладі була перерва. Багато студентів вийшли з аудиторії та попрямували у їдальню. Вибухівка здетонувала саме там. І тут я смотрю, і здання з 2-го і 3-го етажа летять стекла. Такий був громкий шум, але не було ні диму, нічого. Смотрю, як з коледжа, ну, з внутрішньої сторони розбиваються стекла. Внизу був зрив, а на 2-му етажі там. І що ви побачили? Людей без ног, без рук. Через декілька хвилин на місце трагедії приїжджають перші швидкі. Карет на всіх не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорих по 2-3 чоловіка грузили. Сіля, зможеш доїхати? Легше буде доїхати. Можеш уїхати, Сіля? Наську мою кролика убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл. Правоохоронці окупованого Криму підозрюють у теракті учня технікуму 17-річного Владислава Рослякова, або як він сам себе називав у соцмережах, Владислава Рейха. За даними слідства, перед початком лекції хлопець залишив свій рюкзак у їдальні. Коли вийшов з неї, активував вибухівку. Потім дістав рушницю, яку сховав у тубусі і почав розстрілювати всіх, хто знаходився в приміщенні. Ось на цьому фото з камер спостереження видно, як студент йде коридором навчального закладу зі зброєю у руках. За даними активістів, рушницю юнак придбав місяць тому. Після скоєного теракту студент наклав на себе руки у бібліотеці навчального закладу. Богдан Вербицький, телеканал «Інтер».